Добрий ранок, брати і сестри! Хочу надихнути вас бути сміливими у проповіді Божого Слова на прикладі сьогоднішньої неймовірної історії з книги пророка Єзекіля. Через це пророкуй і скажи: «Так говорить Господь, ось я відкриваю ваші гробниці і виведу вас із ваших гробниць і введу вас в землю Ізраїля». У видінні Бог показав пророку Єзекілю силу проголошеного Слова Божого, як написано, «і стало плоттю». Коли повів його в долину мертвих кісток, пророку відкрилася жахлива картина – поле, що заповнене сухими людськими кістками. Після питання Бога, чи ці кості оживуть, та відповіді: «Господи, ти знаєш?», Бог повелів: «І я пророкував, так як мені заповідано. І сталося, що коли я пророкував, і ось трясіння, і прийшли кості кожна до своєї відповідної. І я побачив, ось на них росло сухожилля і тіло, і зверху на них з'являлася шкіра, та в них не було духу. І я пророкував так, як мені заповідано. І в них увійшов дух. І вони ожили і стали на свої ноги. Дуже великий збір». Сила Божого Слова не обмежена. Навіть ті, хто здаються мертвими духом, можуть ожити, коли промовляється Боже Слово з вірою. Тож, друзі, давайте будемо проповідувати Слово Боже ще з більшою сміливістю, і мертві кості оживуть.